Замість напівзруйнованих гаражів, нова сучасна будівля, саме про такий центр надання адміністративних послуг вже давно мріяли хустяни. І ось після кількох років очікування урочисте відкриття. На офіційну частину завітали всі, хто готував об'єкт до запуску. Після вітальних промов та вручення сертифікатів працівникам нового ЦНАПу – офіційне перерізання стрічки. Приступили. Не так давно в цій будівлі відкрили сервісний центр МВС нового зразка. Нарешті настала черга ЦНАП. Витратили на масштабну реконструкцію споруди, яка ідеально вписалась в архітектурний ансамбль центральної частини міста, близько 6 мільйонів гривень. Фінансування проходило за допомогою субвенцій частково державного бюджету обласного і відповідно однозначно, що це були кошти міського бюджету. І основна частина – це кошти міського бюджету. Привели до порядку прилеглу територію, місця парковки і так далі. Далі перший крок дихання цієї будівлі – це запустили роботу МРЕО. І зараз вже запускаємо відповідно життя і роботу центру надання адміністративних послуг. Також новий ЦНАП обладнали електронною системою управління чергою. За підтримки програми «Юліт з Європою» вдалося встановити в ЦНАПі нове сучасне обладнання та провести навчання персоналу. Учасниками програми могли стати об'єднані територіальні громади, міста, які вже мали ЦНАП, міста, які хотіли створити ЦНАП, всі органи місцевого самоврядування, які мали бажання і розуміння потреби власних мешканців в тому, щоб ЦНАП запрацював. І вони могли подаватися на програму для отримання цієї допомоги при умові, що вони готові відремонтувати адекватне приміщення за принципом відкритого простору, доступності для осіб з інвалідністю і забезпечити оті комфортні умови, які ми зараз бачимо. Наразі новий ЦНАП надаватиме 139 необхідних адмінпослуг, та вже зовсім скоро запровадять ще кілька оформлення та видачу закордонних паспортів, а також українських форм ID-карток. Послуги в нас юридичні, фізичні, реєстрація, речові права на нерухоме майно. У нас дуже популярна така послуга – реєстрація земельних ділянок, будинків. Відділ ДБК також з нами співпрацює, відділ архітектури і містобудування. Громадяни не будуть ходити по кабінетах, вони звертаються до нас, отримують талончик по електронній черзі і очікують свою чергу. Все, проплатити можна в терміналі, який нам Ощадбанк установив. Тобто людина заходить в строки, отримує свою послугу. Є миттєві послуги, є такі послуги, на які згідно закону треба чекати. Та головне відкриття нового ЦНАПу показало, що одна з найбільш успішних реформ в Україні – реформа місцевого самоврядування – починає діяти та давати результати.